хочемо відродити наш символ України, цей самий великий літак у світі. Ви літаєте на цих Русланах, продовжуючи заробляти гроші для України. Для України возимо дуже корисні вантажі. 24 лютого мрія стояла з 5 двигунами. Це була зрада, велика-превелика. Коли закінчиться війна, прийдуть компетентні люди і спитають, треба зберегти авіаційну промисловість, яка в нас ще є. Це Гончарова подкаст. Сьогодні тут онлайн з Америки пілот літака «Мрія» і літака «Руслан» Дмитро Антонов. Він зараз знаходиться у Флориді, а говорити ми будемо з ним, звичайно, про літак «Мрію». Найбільший і найпотужніший літак у світі. Дата, боюся казати, смерті якого 27 лютого 2022 року. Але пілоти і українці, які надзвичайно люблять цей літак, кажуть, ні, «Мрія» не померла. Чи не померла мрія? Будемо говорити про це. Чому мрію не вивезли? Будемо говорити також про це. Отже, ваші вподобайки, ваші питання, які ви досі 2 роки поспіль від повномасштабного вторгнення крутите в своїй голові, теж лишайте тут в коментарях. Дякую вам за увагу до нашого каналу. Наша розмова з вами вийде в ефір на моєму каналі 23 лютого. По суті, завтра була війна. Я не думала, що я в своєму житті скажу цю фразу, вона надто літературна, але от ми говоримо, і завтра була війна. Дім, я вас хочу перепитати, ви зараз в Америці. По-перше, як живеться зараз пілоту «Мрії» і Руслана, коли 2 роки повномасштабного вторгнення, а він постійно здійснює трансатлантичні перельоти, продовжує працювати на благо України. Тобто, чим живе зараз Дмитро Антонов? Я живу в льотному плані тим же життям, як і було, незважаючи на те, що йде повномасштабна війна. Виконую свою роботу. Робота моя – це перевезення вантажів, це навчання льотного складу, збереження тих літаків, які є, робити все можливе, щоб вони не залишилися, і ми продовжили працювати. Так, я можу сказати, що складна ситуація в Україні, це однозначно, але ми живемо, ми маємо ті 5 літаків, які в нас залишилися, і вони дають нам можливість робити те ж саме, що ми робили і до цього. Тому займаюся, я можу сказати, що улюбленою своєю справою це літати. Ви можете трохи про це розповісти, тому що ж не всі українці знають. Коли росіяни знищили в Гостомелі інфраструктуру, я зараз хочу свідомо перерахувати, тому що люди живуть тим, що 27 лютого була знищена «Мрія», знищений «Руслан». Але ж насправді, окрім «Мрії», окрім «Руслана», Ан-22 «Антей», Ан-12, Ан-28, Ан-132-Д, сама інфраструктура Гостомеля, а це майно заводу «Антонов». Але не всі знають, що 5 «Русланів», вони базуються зараз в Лейпцигу. І, зокрема, ви літаєте на цих «Русланах», продовжуючи заробляти гроші для України. А скажіть, будь ласка, всі пілоти державного підприємства «Антонов» зберегли за собою роботу і живуть в такий спосіб, як і ви, продовжуючи займатися своєю улюбленою справою? Так, всі, хто були, так як кількість літаків скоротилась, трохи скоротився і льотний склад. Але, наприклад, зараз ми вже там взяли навігатора, взяли інженера, пілотів поки хватає, достатньо пілотів. Тому всі, ніхто не звільнений, тільки ті, хто за віком. На жаль, пілоти, виконали їм 65 років, вже не мають права виконувати польоти на транспортних літаках. Тільки ці пілоти були, хто звільнений, хто пішов працювати там, наприклад, на тренажері чи в учбовій частині у нас там в Києві. Але всі, хто був, всі на місці, і навіть звертаються до нас ті пілоти, хто раніше покинув нашу організацію, там 5 років тому, ми готові повернутися. Поки в нас достатньо пілотів для того, щоб
виконувати польоти на цих 5 літаках. Що перевозять зараз руслани? З того, що ви можете говорити, а я розумію, раз вони роблять вантажні перевезення, там в ковід ми дуже допомагали всьому світові. Возили і маски з Китаю, і різноманітні санітарні засоби. Зараз 2 роки війни. От конкретно зараз ви в Америці, у вас 3 година ночі. Що ви возите? Ну, для України возимо дуже корисні вантажі. Вони, я можу точно 100% сказати, що це корисні вантажі. А ще, ну, більш 50% вантажів ми, як і раніше, возимо щось велике, щось важке, негабаритне. Там, от тут в Америці тут, зробимо один рейс для компанії Boeing, там якісь запчастини будемо перевозити. Привезли в Америку теж якісь запчастини для машинобудівної промисловості Америки. Вони от заказали декілька рейсів у місто Детройт. Це такий, ну, індустріальний центр. Так що вантажі, які були і раніше, такі зараз возимо. Раз ви зараз працюєте на Русланах, я відтягую нашу розмову про мрію, тому що попри те, що 2 роки війни, у немалої кількості українців, які не стежили за вашим інтерв'ю, лишається питання, чому мрію вбито? Хтось з пілотів каже, не вбито, її розбито. Що далі з мрією? Що з фондом, який мав відновити мрію? Про це я вас запитаю трошечки згодом. Про руслани. Їх було виготовлено з моменту роботи заводу «Антонов» 55 штук. Половина з них, вона зараз на ходу. От, зокрема, ті 5 українські, які базуються зараз в Лейпцигу. Також є арештовані літаки «Руслан». Один знаходиться в Торонто, в Канаді. Джастін Трюдо особисто сказав, арештовуємо. І на наше щастя, він туди прилетів 27 лютого 2022 року. І 3 літаки стоять арештованими в Німеччині. Це літаки російської компанії «Волга-Дніпр», які купили їх у заводу «Антонов». Але завод «Антонов» єдиний, хто має раз на рік проводити перевірку цих літаків їхнього стану. На зараз, можливо, вам відомо, в якому стані ці справи. Я думала, якщо Канада арештувала, Німеччина арештувала, то все передають негайно Україні. І тоді з'являлися повідомлення в іноземних ЗМІ, я орієнтуюся на них, що ці літаки будуть заробляти гроші для України. Ні, вони досі стоять арештованими. Більше того, я знаю, що за простой одного літака «Мрія» доводиться, не знаю, чи сплачує «Волга-Дніпр», чи не сплачує в Канаді, але в Німеччині платить, 1056 доларів на добу. Що з цими 4 арештованими літаками? Вам відомо, скільки ще років вони стоятимуть в Канаді і в Німеччині? Ну так, спочатку про кількість русланів. Трохи більше 60 виготовили. І виготовляли їх як київський завод механічний, той як Святошино, і виготовляв їх ульянівський завод. Тому більша кількість літаків виготовили в Росії, в Ульяновській. Тому це от таке. І вони так користуються тими літаками, які були зроблені там. Що з ними? Я гадаю, що це справа така непроста з цими заарештованими літаками. І як і всі суди, вони можуть йти, ну, не вічно, але дуже-дуже довго, на жаль. Тому що дії нашої сторони, вони відповідають апеляціями і затягують. Тому судові справи можуть йти ще дуже-дуже довго. І ці літаки, навіть якщо силою волі, наприклад, Трюдо говорить, а забирайте цей літак, я гадаю, що це буде зробити, просто забрати літак, це дуже-дуже важко буде. Тому що, наприклад, літаку треба якось у повітрю йти, і ми заходимо в різноманітні країни, і де та гарантія, що росіяни, рашисти не подадуть якусь там апеляцію і нас просто не заарештують в деякій країні по причині, знайдуть якусь причину. Тому це не так просто. І навіть якщо навіть
суди будуть виграні. І це теж не гарантія того, що нам дадуть виконувати польоти на цих літаках. А був прецедент десь 20 років тому. Наша компанія у місті Мастрік стояв заарештований російський літак. Назву компанії зараз вже не пам'ятаю. Ми його взяли, заплатили за стоянку, відремонтували. Ну, все-таки поставили, так сказати, на колеса. І там через тиждень приїжджають оті хозяєва і забрали нас літак. Все, нічого ми не змогли з цим зробити. Тому це справа не дуже проста. Ви пробачте, що я вас про це питаю. Я просто хочу, щоб це питання люди, українці, тримали десь в голові, тому що зрозуміло, що геополітика і міжнародні передачі і санкційна політика країн світу, вона не має відношення прямого до пілота, але, можливо, вам щось відомо, і от ви розповіли випадок, як це працює безпосередньо. Але, зокрема, мені цікаво було дізнатися, що і наш Святошинський суд, він заочно 12 русланів арештував, тобто заочно наклав арешт. Але зрозуміло, що ці руслани, вони не в Україні. Про Лейпциг хотіла вас запитати. Тепер переносимося до тих часів, що відбувалося 2 роки тому. Зокрема, в Лейпцигу зараз 5 літаків. Завдяки тому вони можуть робити свою роботу, поповнювати бюджет України. Але, наскільки мені відомо, за місяць до вторгнення з агентства НАТО, воно називається NSPA, була пропозиція до заводу «Антонов», щоб літаки, які були зруйновані росіянами, які перерахували на початку нашої розмови, і, зокрема, «Мрія» і «Руслан», перебазувалися туди ж в Лейпциг. Але вони отримали відмову. Хоча конкретно NSPA повідомляв про те, що 26 січня злітна смуга була готова для всіх літаків, які могли злетіти з Гостомеля. Тут вам відомо, що відбулося 2 роки тому. Чому не перемістили, не відреагували на це запрошення за місяць до повномасштабного вторгнення перемістити літаки? Ну, тому що не було такого бажання у нашого керівництва це робити. Це було, я зараз вже 2 роки по тому говорю, що це було зроблено навмисно для того, щоб зберегти ці літаки для рашистів, які повинні були прийти за 3 дні, все зробити і все передати там, наприклад, таке я в Вікіпедії в ті години читав, була така фраза, що наше підприємство повинно перейти в руки там справжнього хазяїна. Тому я думаю, що цей, той, хто там справжній хазяїн, він і бажав передати ці літаки до рук загарбників. Це була така зрада-зрада, така велика-превелика. І навіть за вже коли там були считані години, такі лічені години до початку війни, ще можна було це зробити. І нам дуже пощастило, що 5-й літак за 4 години до початку цієї повномасштабної війни зміг уйти відрядження, і зараз ми маємо 5 літаків, а то мали всього 4. 5-й літак пішов відрядження, просто це було рядове відрядження. Він не мав злітати, це ніяк не пов'язано з повномасштабним вторгненням. Там був контракт, тому неможливо було якісь перепони ставити, щоб не відправляти цей літак. І ті люди були впевнені. Чому? Вони вже зробили все, що можливо було. Вони захопили владу в Лейпцигу. Вони 15 лютого, 16 лютого захопили владу в нашому офісі в Лейпцигу. І були впевнені, що всі літаки під їх контролем. Тепер наступне питання. Також у січні-лютому 2022 року керівництво підприємства «Антонов» проігнорувало звернення Національної гвардії України про доступ на аеродром Гостомель задля того, щоб зводити укріплення. Це теж вписується ваше припущення про цю диверсію і зраду. Тобто і НАТО звертались, перевозьте літаки. І Національна гвардія України казала, будемо будувати укріплення. Їм теж відмовили. І виходить, повноваження мало керівництва заводу «Антонов» відмовляти військовим, не реагувати на запрошення НАТО. Виходить так?
Ну, тут зрозумійте, якщо то, що касається льотної роботи літаків, я ще можу десь впевнено говорити, що було саме так. А ось про Нацгвардію, я теж це бачив, я дивився багато відео, все, я розумію, що це відбулося. Це треба комусь іншому робити висновки стосовно там Нацгвардії і всіх. Ну, тут я не це, ну, трошки не моє, я не можу стверджувати там 100%, навіть на 50%, я це буде не дуже коректно. Звичайно, я вам дякую, що ви відповідаєте так, але інколи питання лунають, і інколи все-таки, навіть коли ти людині нібито некомпетентні в цьому адресуєш питання, вона може щось знати більше. Тому що, наприклад, те, що чула я від військових, від правоохоронців, це дві речі, які я вас точно можу перепитати. Ну, по-перше, що злітно-посадкова смуга потім таки була пошкоджена Національною гвардією України, і через те безпосередньо росіяни не могли приземлитися на неї. Вони приземлялися ніби обабіч. Це один момент. Другий момент. Ви, наскільки мені відомо, повернулися з відрядження якраз в лютому. От зараз я перевіряю, кілька відряджень було. Ви повернулися на мрії конкретно з відрядження 5 лютого, а потім ви літали у відрядженні на Руслані, і на Руслані ви повернулися з відрядження 18 лютого. І Ан-74. І є такий момент, що літакам перечіпляють двигуни. Тобто, по суті, на 24 лютого мрія стояла з 5 двигунами, і, наскільки я знаю, з 5 двигунами вона могла злетіти. Попри те, що мрію ми звикли бачити з 6 двигунами, і це така її візитівка. Тобто, з 5 двигунами і навіть з 4, в разі того, що не встигли причепити 6, мрія, якщо було віддано наказ і прийнято рішення, могла покинути Гостомель і врятуватися, так? Так, ще уточню. Так, буває така ситуація, коли двигуни ми з мрії, це було 5 лютого прилетіло літак, десь там 10-го двигун був знятий для Руслана. Вже 18 лютого 100% двигун був в Гостомелі, який привезли з Запоріжжя. І могли відразу ж його встановлювати, але встановили тільки 23 лютого. І у 22 години місцевого часу літак повністю був готовий, тому що двигун був встановлений, зроблені всі роботи, які були треба по випробуванні цього двигуна. І 22 години місцевого часу літак був готовий. Я вже сказав, через 2 години після цього Руслан здійснив зльот з нашого литовища і полетів відрядження. І мрія на цей час вже повністю 6 двигунами стояла і була готова. Тому про літаки, які були на крилі, це Ан-26 і 74, зовсім говорити нічого, тому що вони були готові всі ці години, і дні, і тижні перед початком війни. Тому ми могли це зробити в будь-який час і виконати цей політ. Тобто виникає питання, навіть якщо за місяць не відреагували на запрошення перевозити літаки до Лейпцигу, навіть якщо Національна гвардія України також за місяць наріла укріплення, то в перші літаки повномасштабного вторгнення частина літаків була готова до злету. Навіть попри те, що на Гостомель летіли 34 російських вертольоти К-52 і пускали ракети, навіть, вважаєте, попри те, злет був би можливий? Ні. Вже зранку 24-го це вже було реально небезпечно. Тому це робити було, життя людей значно дорожче. Але в цей час точно так же нам відмовили. Таке ми звернення було до керівника Бочкова. Звернення, що робити, це теж було без паніки, ніхто нікуди не летить, всім сидіти тут на місці. Тому така не дуже
гарна історія з нашими керівниками. Зараз я, Дмитре, трошки екскурсу зроблю, трошки буде мого монологу по кримінальним справам. Конкретно в липні 23-го року ми почули, що за службову недбалість висунуто звинувачення колишньому генеральному директору Антонова, якраз Сергію Бичкову, про яке ви говорите, про якого говорите. А у грудні 23-го року була інформація про те, що комерційного директора з правових питань Ігоря Діхтаренко обвинувачують в розтраті 18 мільйонів гривень, хоча це справа, яка була відкрита за подіями 18-го року. І от що на зараз? Я намагалася відстежити, що на зараз з цими справами. Зрозуміла, що конкретно по Бичкову кримінальне провадження завершено і починається судовий розгляд. Але, бодай, якихось деталей я зараз не знайшла. Тобто розумію, що судовий розгляд розпочато. І це все, що ми на зараз можемо сказати. Ви в своєму середовищі цю історію якось обговорюєте? Чи головне, що є робота? І, будь ласка, Таня Гончарова, не чіпляй мене геополітикою, санкційною політикою, кримінальними справами щодо моїх колишніх керівників, тому що це не мої повноваження. Ви маєте так право сказати. Цю ситуацію чому не говорять? Тому що інформації абсолютно нема і нічого говорити. Ми знаємо так, що слідство, я був впевнений, що слідство йде ще до цього часу. Але якщо завершено, це дуже добре, може щось і вийде. Тому, на жаль, я за ці два роки ніяких не знаю. Дуже різні думки в нашому середовищі про дії. На жаль, однозначної такі думки нема, що це була зрада і залишаються люди, які, ну, може, щось там, як говорять, очікують якогось іншого, іншої ситуації. І, ну, однозначно можу сказати, не, спілкування по цьому поводу в льотній середі нема. Немає. Я колись почула ваше відео, що ви сказали, що треба було навіть вцілілі двигуни мрії швидко знімати, консервувати, тому що вцілілі двигуни лишилися. Ви зараз скажете, скільки? Тому що коли я востаннє вперше після повномасштабного вторгнення була в Гостомелі, а це було 7 липня 23-го року, зараз навіть покажу світлини, то при мені знімали двигуни і вивозили їх. Але це 7 липня 23-го року. Поясніть, будь ласка, наскільки швидко треба було знімати двигуни, щоб їх зберегти? І скільки двигунів можна було зберігати? І 7 липня, я так розумію, це могло відбуватися в рамках оцього безпосереднього кримінального провадження, зняття двигунів? Ну, так. Рік, і я зараз не впевнений, чи завершена стосовно мрії, це кримінальне розглядання, і, можливо, це довгий період по прийняттю рішення, по зняттю двигунів. Це було в рамках цього розслідування. Але, ну, по кількість двигунів, 3 штуки, це однозначно, які можна буде ще використовувати. Але вони побували в такій ситуації, що потрібно буде їх повністю розбирати, дивитися і потім знову збирати. І цим вже зараз займаються. Тобто, незважаючи на що там Запоріжжя теж обстрілюють, але це можливо. Там можливі роботи по відновленню, а можливо і на нашому підприємству можуть прийти спеціалісти з Запоріжжя і робити роботи з цими двигунами. Тобто ті слова, які ми почули 10 листопада 22-го року, я дуже точна до цифр, до дат, від Євгена Гаврилова, генерального директора заводу «Антонов», що ми готуємося до відновлення другого екземпляру «Мрії», вони можуть мати продовження. Це, можливо, була неголослівна заява, і процес триває. Так я можу припустити? Так, так, так. Процес йде. Дуже приємно чути від наших конструкторів, яких от я нещодавно одне інтерв'ю бачив, відео, де наші головні конструктори, які займаються, що вони говорять, ми працюємо над цим питанням. Я про це говорю, що треба починати, ще в 22-му році говорив, що треба робити роботу на бумазі,
можна робити завжди. Це не стосується ніяких військових подій, і це можна робити. Зараз що дуже потрібно робити, це працювати з світовими виробниками авіаційними. І тому що ми самостійно, оте обладнання, яке буде потрібно для другої мрії, ми не зможемо зробити самостійно. Там багато систем, і треба от зараз саме. Ні, говорите, що ми тут почали працювати. Ми повинні працювати, значить, зроблені дзвінки, написані листи до Боїнга, до Аеробуса, з проханням того, що ми хочемо відродити наш символ України, цей самий великий літак у світі. Він ніякий конкурент для ваших компаній, там, наприклад, не буде. Це завдяки вашій допомозі цей літак стане не тільки символом України, він стане символом світовим, символом спроможності світ об'єднатися заради якоїсь ідеї. От цим потрібно займатися, а коли закінчиться війна, ну це ж, я гадаю, все-таки буде в цьому році, в наступному, вже почати безпосередньо роботи на літаку, який ми маємо, другий екземпляр. Але ж, Дмитре, якщо керівництво заводу зараз, те, що я знову-таки читаю, у дуже часто у закордонних відрядженнях, можливо, вони тим і займаються? Можливо. Це, ну, на жаль, інформація, і це добре, що вони не розносять там конкретно, чим ми займаємось зараз, що робить підприємство, вже другий рік війни йде. Я гадаю, що чимось корисним повинні займатися, тому що коли закінчиться війна, прийдуть компетентні люди і спитають, а що звичайно, ви тут робили? Спитають і некомпетентні, але я вважаю і сподіваюся, що за цей час і звичайні українці і громадяни України еволюціонують до компетентних і теж будуть ставити грамотне питання. Але ви кажете, чим завод Антонов заявляється? Знову з відкритих джерел – це виробництво дронів «Аарок», це навчання на симуляторах, це виробництво безпілотників. Ви постійно ведете збори то на «Лелек», то на інші БПЛА. Тобто, я так розумію, якась робота йде, ясно, про все ми не можемо знати, але якусь частину дізнаємося від вас, якусь частину дізнаємося від маленьких, лаконічних, загальних, навіть так, формальних повідомлень керівництва. Можливо, це правильно, бо країна в війні, а можливо, ми маємо право знати більше. Можливо. Тому що ви абсолютно праві, мрія же – це символ і свободи, і нашої перемоги, і потужності людської думки для всього світу. Для вас мрія – символ чого? От і ваше легендарне «поїхали», яке ви постійно говорили, зараз змінилося на «поїхали», да. Для вас мрія – це символ чого, Дмитре? Скажіть, будь ласка. Якоїсь однієї речі чи ні? Чи багатьох? Ні, ну тут багато різних таких сторін таких в цьому питанні. Але це для мене, як для пілота, це, я гадаю, що це топ льотної кар'єри, коли ти вмієш виконувати польоти на самому, це реально, на самому великому літаку в світі. І ну, це для мене і, просто, що одне розуміння того, що ти летиш на цьому літаку, і що ти там виконуєш посадки, і така кількість людей, яка приходила подивитися на кожен політ цього літака, завжди надихала і таке відчуття гордості за Україну, відчуття цієї величності, що ми спроможні робити ось це, що ми в 2001 році відродили цей літак з небуття, такого небуття, що народився, я вже завжди зараз говорю, що в 2001 році народився повністю український літак Ан-225 «Мрія». Тому там отой, що говорить Радянський Союз, да, Радянський Союз його зробив, але Радянський Союз в 95-му році про нього забув і був на металолом зданий.
І якщо б не українська воля, ми б не бачили ось літака зовсім. Ви зараз сидите в вишиванці, якраз, я так розумію, з мрією. Для вас це вишила Ніна Федірко, народна місткиня з Великої Димарки. Я бачила це відео, коли ви прийшли і знайшли час, щоб вона вам особисто подарувала цю вишиванку. І ви от тепер прям пишаєтеся, так? Треба, щоб у вас був якийсь комплект. Це обеніг. Я тому, коли треба, щоб здоров'я було краще, щоб захиститися від негативу, я завжди одягаю і дійсно почуваю себе значно краще. Слухайте, ви стільки літаєте, треба, щоб вона вам зробила якийсь тижневик вишиванок, тому що цілий комплект. У вас такі шалені, довгі, тривалі перельоти. І останнє питання до вас. 2 роки повномасштабного вторгнення. За чим у вас болить серце? За мрією однозначно. Однозначно бачу і слухаю вас постійно на вашому каналі. Дам посилання в описі до цього відео. Що у вас болить серце? Ви хочете, щоб наша мрія знову жила, другий екземпляр, щоб його відновили. Ви хочете лишатися пілотом. Ви від цього отримаєте шалене щастя, тому що ви професіонал своєї справи. За чим у вас ще болить душа? У вас не болить душа, коли вашу галузь, наприклад, обговорюють непрофесіонали? Чи хай люди говорять? Чи за чим у вас болить душа? Я тільки болить за тим, щоб про нашу галузь не забували. У мене дуже велике таке сумнів в тому, що в нашій новій Україні в перспективах розвитку я, на жаль, не бачу, щоб говорили, що нам потрібна українська авіаційна промисловість. От цього я за це болить, що потрібно, і щоб це звучало. Там є там відновлення інфраструктури, відновлення міст. Це дуже дуже важливо. Але є велике бажання, щоб в перспективних планах нашої країни звучала нам потрібна авіаційна промисловість, і саме. Для цього я хочу, щоб було відновлення мрії. На відновлення мрії, якщо це буде такий світовий проєкт, світові інвестори підключаться до цього, це приверне увагу, по-перше, наших керівників, топ-менеджмента там, на Банковій, що це реально потрібно. Спитають, а що ви там будете робити? Та ми не претендуємо на збирання самих великих літаків. Може, потрібно буде почати от самого того початку, коли в 1946 році Олег Константинович Антонов почав працювати в новому конструкторському бюро і зробив свій перший літак Ан-2. То, може, і нам буде потрібно почати з чого маленького. Як ви говорили, там, по слухам, роблять дрони. От починати з дронів, починати потім з маленьких літачків і йти до нових яких звершень великих і дати з'ясувати і нашим закордонним партнерам, якщо вони в нас такі з'являться, що ми не претендуємо на ті великі пасажирські лінії, на супервантажні літаки. Ми до цього потім прийдемо. Треба зберегти авіаційну промисловість, яка в нас ще є. Але для цього потрібно, щоб була мрія і був конкретний план. До речі, дивно так співпало, що Антонов працює на Антонові. Ну, це прям цікаве таке співпадіння. І дякую вам за всі ті речі, що ви говорите. Але ж фонд відновлення мрії створено. Він створений, але не відкритий. На жаль, не відкритий. Підтримки від керівництва нашої галузі авіаційної не отримали. І було сказано, що не на часі. Йде війна, ось так. Зрозуміло, життя фонду не рухається. Не рухається, на жаль, не рухається. І така ситуація не дуже-дуже, радісна. Ви добираєте слова, хоча ви їх не завжди добирали за ці 2 роки, зараз ви їх добираєте. Я дякую вам за цю розмову. Повертаю вас назад в американський сон. Пробачте, що підняла з ліжка, але дуже важливо було поговорити напередодні повномасштабного вторгнення, тому що мрія – це наша надія –
на існування нашої нації, на перемогу нашої нації, на свободу нашої нації. Я дякую, що ви вийшли на зв'язок, попри таку шалену різницю в часі. І дякую за вашу професійну роботу і за любов до нашої мрії, Дмитре. Дякую вам.